Заходьте. Мене звати Катя. Я координаторка кризового напряму громадської організації «Феміністична майстерня». Я сама родом з Херсонщини. Те, що я почала координувати прихистки, це не дуже дивно, тому що я сама пам'ятаю, як в 2014 році я приїхала з сумочкою, стояла на вокзалі і не знала, куди їхати. Прихисток, в якому ми зараз знаходимося, ми відкрили 1 червня 2022 року. Він уже зараз існує більше року. Комп'ютерні курси в нас виникли десь так само, як потреба цього волонтерства. Всі соціальні послуги і всі гуманітарні допомоги надаються через Google форми. Виявилося, що в когось кращий рівень, в когось гірший. Є жінки, які мають проблеми з пам'яттю, які пережили обстріли. І для цих людей ми вже плануємо зробити ще іншу групу. Таких приголомшливих результатів, що хтось там працевлаштувалася, або там вибрала для себе кар'єру IT, в нас немає. Але принаймні жінки можуть самі собі викликати таксі. Знають знижки на сайтах ліків, можуть замовити якісь продукти купити онлайн, можуть купити якісь квитки. Мене звати Зінаїда. Я приїхала з Донецької області, Лиманського району, з села Руксі. Я сьогодні тільки другий рок, але я вже вмію смски читати. Да, мені вивели. Я можу Wi-Fi вже підключити, пересилати як. Там що там, картинки ті, які в тебе є. А ще мені, знаєте, що подобається? Так спокійно, без нервів, як вроді підвищуючи твоє достоїнство, якби по-русски, як літаєш, так мені зараз здається. У нас волонтерство обов'язково для проживання. 3 години в тиждень кожна мешканка або мешканець, дорослі, не діти, мають відпрацювати на волонтерстві, яке вони виберуть для себе. В основному вибирають плутіння сіток або вигулювання собак у домівці врятованих тварин. Приїхали з Херсона, виїжджали ми евакуаційним автобусом, чекали чергу 1.5 місяці через Васильівку, руські пости проїжджали. У нас є котик Марс. Покажися. Люди виїжджали за кордон і нам його віддали. У нашого чоловіка вдома там в Херсоні є свій надувний човник. Якраз приїхала зі Львова команда, він допомагав збирати тваринок. І вони зараз тут? Зараз тут в прихистку. Люди доходили, тоді насідали на той катер і переправлялися, а там і хліб так переправляли, і там на сам Херсон в місто, щоб потрапити. Ну, видно, що дорога і вода. Ну, це ще не дуже, це ж перші дні, потім більше було води. Ви ще не їздили назад? Ні, хочеться. Хочеться, але ще не їздила. Оці всі проблеми інтеграції жінок 40+, про які я говорила, є ще величезна проблема ейджизму. Тому що жінки до того і так не могли працевлаштуватись. Де працювали ці всі жінки? На якихось державних посадах. Державні інституції розбоблені, знищені і збанкрутілі. Бізнес розглядає жінок 45+, тільки як прибиральниць. Куди їм йти на роботу, щоб заробити собі гроші і знімати квартиру, яка у Львові коштує 15 тисяч? Нікуди. І тому, для того, щоб інтеграція цих жінок дійсно відбулась, ми маємо змінювати суспільство, а не тільки казати жінкам, що ви маєте стати більш самостійними якимось чудесним чином. Я Саша, родом з Донецька. Живу у Львові вже 9 років. Я залучена в волонтерську кур'єрську ініціативу від Феммайстерні на допомогу бабусям. Саме вони, як соціальна група, дуже відрізані від іншого суспільства. Вони часто можуть жити в минулому або в якомусь своєму світі. В них вже може розвиватись деменція, і вони, якби, ну, соціальні працівники на державному рівні, до них не доходять. В пакунках, які ми розносимо бабусям, там першочергові речі, якісь довгого зберігання крупи і олія. В нашій програмі беруть участь близько 30 бабусь, і зараз ми навіть шукаємо нових. Майстерня вирішила поєднати 2 напрямки – підлітковий і бабусь. Вони зробили так, щоб підліткині допомагали бабусям. Зараз дуже багато жінок не можуть собі дозволити банальні продукти на їхню пенсію і вже не можуть собі через певні обставини
працювати або навіть працюючи забезпечувати собі певні потреби. Мені здається, до повномасштабного вторгнення дуже мало проговорювалася ця тема. Мені просто радісно від думки, що я можу комусь трохи полегшити життя в плані витрати грошей. Це крило, яке в даний момент ви знаходитеся в цьому крилі, взагалі будь-який поверх, це як крилок для незрячих людей похилого віку. Дівчата приходять раз в місяць, ми задоволені, що така організація утворилась, і ми дуже раді би хотіли, щоб до нас так, все, приходили кожен місяць, так як нами опікуються і нам приносять, так як ми не зможі все собі купити. Для кожного причина волонтерити є своя. Мені б хотілося, щоб я могла отримати десь таку допомогу, якби я була в такій ситуації. Після повномасштабки так почалася ця тема ставати більш актуальна. Ну, вже більше людей типу залучають себе в волонтерство, там плетуть сітки чи готують їжу. Я Тимур, кухар все життя, веган 8 років, і мене цікавить все веганське. Ми просто годуємо всіх, хто виявить своє бажання поїсти. Ми розраховані на безхатченків і на людей, хто там, ну, вже в похилому віці. Ну і там просто черга стоїть і всіх різних всяких людей, і всіх поспіль годуємо і все. Ми залучили в годівничку таке явище, як фудшерінга. От, і нам просто люди почали типу, скидати свої крупи, макарони. От, і ну, просто ми як завірусились ті люди, хто збирають їжу. У нас дуже часто були страви просто типу, з того, що нам віддавали люди. В більшості ну, це вже сформувалась для годування якась конкретна публіка. Інколи приходять якісь нові, ну, потрошку-потрошку додається людей. І в якоїсь мірою потім, мені здається, ми зрозуміємо, що нашого вже об'єму не вистачає на всіх. Ну, але ми всім насипаємо достатньо багато їжі, тобто ну, можна менше трошки насипати, але більшій кількості, да. Ну, а можна трошки якось розширитись. Коли людина голодна, то це страшно. Якщо ми можемо чимось допомогти, я кажу стосовно їжі. Тобто в сучасному часі розуміти, що хтось вмирає з голоду, ну, це страшно. Тут великі зазвичай черги? Так. Та багато є людей, багато. Спочатку ще я не знала, тепер вже люди всі знають. Весь я на роботі. Як наладчик, ремонтувала, гудзики випускала на хімічні, фабрика пластмас фурнітури, може знаєте, ні? От я там все життя там проробила, звітом на пенсію, аж закрили фабрику, тепер з фабрики зробили і магазин, і ще там якісь цеха, макарони виробляють, все поробили там. Ще малі мене побачили, Кам'янська баба, тебе знімали.